Так, зараз ми вам покажемо, як зробити глиняний розчин для печі. Для цього нам потрібна глина і пісок. Приблизно 50 на 50. Ну, треба дивитися ще по жирності глини, але ну, така глина, як оця, тут йде 50 на 50. Кидаємо глину. Найліпше робити це ну, в такому ведрі, тому що ну, пробували в більших ємкостях погано розмішувати, а в такому ведрі воно гарно розмішується. Без проблем. Так. Глина попередньо треба, щоб гарно розмокла, щоб така була, як оця, без ніяких грудок і тому подібне. Так, тепер даємо 50% піску. Пісок у нас жовтий, річковий, може бути білий, сірий. Обов'язково, щоб пісок був без камінців, тому що ще ну, коли закидаємо кафель розчин, то воно ще не шкодить нічому. Але коли муруємо канали, то коли попадається камінець, то дуже погано. Так. І тепер розтанемо оператором до комісії. По ходу додаємо води. Так от у нас вийшов готовий глиняний розчин. Він має бути от такий не дуже з піском і не дуже жирний. Тому що якщо він буде дуже з піском, воно буде злітати з мастірка. А якщо буде дуже жирний, то просто ну, буде дуже погано ним робити. От такий готовий розчин. Якщо гарна глина, гарний пісок, розчин виходить так, як клей, він є еластичний, приємно працювати. Чому ми працюємо глиняним розчином? Є зараз, в даний час є дуже багато різних, є термостійкий клей, є спеціальна глина, є спеціальний ну, мертель, спеціальний розчин. Працюємо глиняним, тому що перше, перш за все, це є перевірено ну, роками. Тому що ми розбирали печі, які стоять більше як 40 років старі. І там вже просто на всього перегарує цегла, а оцей ну, глина запікається і вона ну, стоїть роками. Тобто воно перевірено 100%. На рахунок мертелів і різних там розчинів нічого не можемо сказати, тому що ну, не пройшло ще стільки часу, щоб це все перевірити. А глина це є ну, перевірено, екологічно чисто. І тому ми нічого не вигадуємо, працюємо таким глиняним розчином. Потім далі покажемо, як і що з ним робити вже в печі.